Олег Ляшко, Радикальна партія. Обговорюємо питання землі. Я переконаний, що парламент проголосує і продовжить мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому що коли влада обманює українців, що ринок землі дасть щастя в селі, брехня, щастя дасть латифундіям, міжнародному капіталу. Українських селян обезземелять і пустять по всьому світу з простягнутою рукою. Саме тому наша команда ініціювала зміни до Конституції, щоб в статті 41 написати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Виключно на підтримку національного виробника, українського фермера, українського селянина, одноосібника, сімейна ферма. От кого має підтримувати держава. А не підписує влада меморандуми з МВФ, землю віддай, ліс віддай, пенсійний вік підніми, газу тридорога продавай. І потім, як німці під час війни вивозили ешелонами землю і остарбайтерів, фактично сьогодні відбувається те саме. Землю вивезти і заробітчани мільйони поза кордон. Учора дивлюся засідання уряду у Брюсселі, асоціація з Євросоюзом. Яке головне питання? Вимога до України скасувати наш мораторій, який ми пробили в цьому парламенті, всупереч позиції президента. Це заборона на вивезення необробленого лісу з України. Я звертаюсь до українців. Що відбувається? Чому сьогодні влада перетворила країну у сировинну колонію, коли і землю, і ліс, і металолом все на світі віддавай? А потім кажуть, що без кредитів МВФ не проживемо. Як можна прожити, коли замість того, щоб самим заробляти, торгують сировиною? Тому я хочу попередити владу. Ні землі, ні лісу, ні металолому, ні зерна. Нічого віддавати не будемо. Радикально змінимо економічну політику. Відновлення власної економіки, підвищення добробуту громадян, підвищення заробітних плат, щоб заробітчани повернулись назад додому. От що дасть можливість відмовитися від кредитів. І знизити в тому ж цій тарифи на газ. На 500 років в Україні запасів вугілля. Ми купуємо на 3 мільярди доларів українського, російського вугілля, а українські шахтарі голодують під земельням, бо їм місяцями не платять зарплату. 4 трильйони тонн розвіданих запасів газу. Ми купуємо імпортний газ, тому що влада на ньому заробляє корупційні доходи, а українці платять останні гроші для того, щоб заплатити за газ і за комуналку. 2 мільярди тонн розвіданих запасів торфу, а ми купуємо із-за кордонів, створюючи робочі місця для імпортних наших конкурентів. Пора припиняти цю політику. Новий рік – це надія, це можливості нової політики проводити, це можливості зробити кращу країну. Давайте зробимо її кращою, давайте перестанемо побиратися по всьому світу, ждати, що хтось за нас щось зробить. Самі собі маємо зробити щастя в рідній країні для українців.